це є розумним рішенням нашого парламенту, якщо ми підтримаємо цей реєстр, і це дозволить нашому генеральному штабу, нашому Міністерству оборони мати якісний, сучасний облік військовослужбовців. І ми уникнемо тих моментів, коли водія або снайпера, ті, які визначають боєздатність підрозділу, будуть викликати в якості стрілків або кухарів, і потім ця шахарда призводить до зниження боєготовності наших підрозділів. Я вважаю, що за це ті, хто вміють думати, повинні голосувати «за».